Ефір АТР триває. Я, Альвіна Цидбулаєва, приймаю естафету від своєї колеги Катерини Вишневської. І говоритимо наживо про найцікавіші, найактуальніші події, які відбуваються в нашій країні. Залишайтеся з нами. Нам є про що розповісти. Фігурант секс-скандалу Яременко погрожує журналістам? Нардеп обурився, що показали його листування з повією. Генсек НАТО в Києві. Каже, Альянс переглянув пакет допомоги Україні. Путін готовий до нормандської зустрічі, втім, має вимогу. Вітаю всіх, хто долучився до нашого прямого ефіру. Я вже рада представити наших гостей. Андрій Шишук, учасник оборони Донецького аеропорту. Вітаю вас. Вітаю. І Дмитро Снегіров, голова громадської ініціативи «Права слава». Вітаю вас. Добрий вечір. І з самого ранку в Верховній Раді працює моя колега Мілена Аміді, і вона докладніше розкаже, що там відбувається. Мілена, вам слово. Кажіть. Салям алейкум, Ельвіна. Отже, вечірнє засідання Верховної Ради розпочалося з вибачення Богдана Яременко, депутата від «Слуги народу». Вийшов та попросив пробачення у першу чергу у своєї дружини та своїх дітей за скандал, який стався з ним цими днями. А також попросив вибачення перед своїми колегами та президентом, тому що занадто багато уваги було якраз через цей скандал до нього і до інших «Слуг народу». А от потім сталося дещо те, що спантеличило журналістську спільноту. Богдан Яременко почав говорити про те, що порушений був закон про таємницю листування, і через це винуватцю загрожує від 3 до 7 років. Наразі не зрозуміло, чи він таким чином погрожував, або це було просто він висловив таким чином свою незгоду з тим, що порушили його права і заглянули до телефону. Потім виступили з «Європейської солідарності» та сказали, що вони виступають проти порушень норм етики, та навіть підготували звернення до Розумкова і попросили його підписати для того, аби ця ситуація врешті-решт була вирішена. Тож наразі депутати вже приступили до своєї роботи і розглядають законопроект про незаконне збагачення. Ельвіна, вечірнє засідання триває. Дякуємо вам. Мілена Аміді була з нами на прямому зв'язку з Верховної Ради. А ось народний депутат фракції «Слуга народу» Богдан Яременко, який вчора потрапив до скандалу зі секс-перепискою, заявив, мовляв, журналісти порушують закон. В цій країні існує закон, який захищає мою і кожного з вас особисту переписку. Оприлюднення листування є кримінальним злочином. І той, хто зробив це звідти, заробив від 3 до 7 років. Я не погрожую. Я просто нагадую про закон і мораль, які для всіх один. Якщо ви хочете поговорити про мораль, то, звичайно, красти погано. У мене вкрали моє листування. Але ще гірше користуватися краденим, перепродувати його. І ті, хто обсмоктують, висміюють, перепощують крадені картинки, користуються краденим. Розумієте? Перепродують його. Тому, колеги, я би хотів поговорити про мораль, але не бачу з ким. А ось заступник голови фракції Олександр Корнієнко заступився за колегу, також посилаючи на Кримінальний кодекс. Давайте послухаємо, що він сказав. Є стаття в Кримінальному кодексі за втручання в особисте життя. Тому тут я б радив парламентським фотокореспондентам бути теж уважніше, що вони роблять. Тому що на якійсь стадії це може викликати реакцію у відповідь. Те, що так робили журналісти в минулих скликаннях, не означає, що вони не порушували закон. Чи можемо попрацювати в суді? Я готовий дати журналісту сфотографувати мій телефон, а потім піти з ним до суду для експерименту. Інтернет-видання «Букви», які опублікували фото переписки Яременка з повією, звернулися до президента. Кажуть, заяви Яременка і Корнієнка – тиск на ЗМІ.
Слова пана Корнієнка про те, що парламентські фотокореспонденти мають бути обережнішими, інакше це може викликати реакцію у відповідь, а також згадки про кримінальний кодекс та натяки на судовий позов проти фотокореспондентів. Інтернет-видання «Букви» розцінює як заклик журналістів до самоцензури, що є прямим тиском на незалежні ЗМІ. Звертаємо увагу, що народний депутат, який перебуває у стінах Верховної Ради України, є публічною особою, представляючи інтереси громадян України у парламенті. З огляду на це, обов'язком ЗМІ є інформувати суспільство, чим займається депутат у свій робочий час, перебуваючи на своєму робочому місці. Пан Дмитро, як ви гадаєте, це погрози на ЗМІ? Все, що відбулося щойно? Ну, по великому рахунку, давайте казати про те, що Верховна Рада у нас давно перетворилася в бордель. У Верховній Раді можна спокійно вживати наркотичні речовини, причому безкарно переписуватися з повіями, замовляти подорожі, займатися чим завгодно. Я перепрошую, навіть пестити статеві органи. І нічого за це не буде. І от тут виникає проблема. Так для чого нам Верховна Рада, яка не виконує свої функціональні обов'язки, а депутати фактично розважаються за державний рахунок? Тут варто казати про те, що коли ми говорили про зняття депутатської недоторканності, ті самі «Слуги народу» чомусь забули про те, що не зняті депутатські пільги. Те, що відбулося з Яременка, ви знаєте, ми зараз обговорюємо повій, але фактично... Бачимо ось на відео, зараз пряма трансляція з Верховної Ради, Богдан Яременко знову листується в телефоні. Так, ми бачимо, що не може без телефону. Без телефону, так. Але я продовжу свою думку. Справа в тім, що зараз, коли ми обговорюємо повію вартістю $100, ми забуваємо про інших парламентських повій. Скандал з можливими, скажімо так, хабарями у розмірі $30 тисяч. На мою думку, от саме якщо ця інформація підтвердиться, то ці повії мають викликати у суспільства значно більший інтерес, ніж, скажімо, ті, з ким листувався, власне, Богдан Яременко. От про що ми маємо говорити. Пане Андрій, як ви гадаєте, хочете послухати вашу думку? Так, нова влада хоче контролювати ЗМІ і вести цензуру? Ну, насправді, очень много надежд было на эту Верховную Раду, так как очень много новых лиц. И хоть я не сторонник за команды, но все равно надежды на вот эту молодежь, которая пришла, очень не хочется разочароваться на самом деле. Но видим, что это не молодой, да, там как бы человек. Может быть, это было исключением, но что-то нарастает действительно волна этих скандалов, каких-то инцидентов, нехорошая тенденция. Очень хочется верить, что все-таки люди эти помнят, зачем они туда пришли, да, народ их выбрал, и на самом деле это последняя надежда народа, вот, поэтому очень-очень хочеться вірити. Знаєте, я хотів би буквально 2 слова. Ви слушно зауважили, що це тиск на ЗМІ. Як би там не говорили про таємницю листування, але давайте згадаємо рішення Печерського суду про заборону, власне, фактично діяльності 9 сайтів. Виходили матеріали з критичного спрямування щодо дій нової влади. Приймається якесь безглузде, відверте політичне рішення. Перепрошую, такого не було навіть за часів Януковича. 9 сайтів не закривалися рішенням суду. І суспільство це проковтнуло, бо начебто високий мандат довіри, чи то відсоток довіри до нової влади. Якщо вони щось і роблять, начебто це революційна необхідність. Так вибачте, ми тоді так скотимося до часів червоного терору, пояснюючи, що нам треба міняти стару владу і відповідно викорінювати ЗМІ як пережиток буржуазної моралі. Це, власне, і було продемонстровано. І сьогодні, крім цієї теми, також Верховна Рада зустрічала гостей. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг виступив з трибуни Верховної Ради, запевняє, двері НАТО відкриті. Давайте послухаємо його. Двері НАТО залишаються відчиненими. Дорога до членства в НАТО не є легкою.
тих, хто хоче цього, необхідно мати відданість і здійснювати значні реформи. Пані і панове, коли я минулого разу мав честь виступати перед цим парламентом, перед Радою 2 роки тому, я процитував Тараса Шевченка. І я хочу ще раз його процитувати. Він написав: «Страхітливо впасти у кайдани, умирать в неволі. Але ще гірше спати, спати і спати на волі». Ви не спите. Ви підтримуєте свої цінності. Україна стає за своє майбутнє, а НАТО стоїть поряд з вами. Президент Зеленський відповів, чи планує Україна отримати план дій щодо членства в НАТО. Давайте послухаємо президента. Ми готові ще тісніше співпрацювати з Альянсом і прискорити підготовку до членства в НАТО, не знімаючи з порядку денного можливість приєднання України до плану дій щодо членства в НАТО. Ми готові вже сьогодні практичною роботою доводити, Україна заслуговує такого формату відносин з Альянсом. Як ви гадаєте, що означає цей приїзд генсека НАТО в Україну? Чи пришвидшиться дорога до НАТО? Ну, на жаль, ви знаєте, жоден приїзд представника НАТО не пришвидшував дорогу до НАТО. Той самий Столтенберг говорить про те, що 2 роки тому я приїхав. Давайте згадаємо досвід Польщі. За 2 роки вони пройшли шлях від ПДЧ до вступу до НАТО. Вони вже 20 років в членстві НАТО. Чого так Україна не може? Чому так Україна? А Україна, давайте подивимося на заяви міністра з європейської інтеграції пана Кулеба, який говорить про те, що рух до НАТО – це не рік, не 2. Так скільки ми рухатися будемо? 30 років ми рухаємося в бік НАТО. Хоча заява була у 2008 році. Але менше з тим, це вже... Так, а я маю на увазі міністра з команди, власне, президента, який заявляє про те, що вступ в НАТО – це, власне, не фетиш. Так дійсно, це не фетиш. Це національна безпека України. Це гарантії недоторканості наших кордонів. Це гарантії того, що, власне, ми повернемо окупований Крим, анексований, перепрошую, повернемо окуповані території Донбасу. Нарешті ми отримуємо гарантії від свого сусіда, який буде зазіхати повсякчас і повсякденно на нашій території. Ми отримуємо гарантії того, що на території України не утворюються чергові народні республіки. Закарпатська Народна Республіка, там Одеська Народна Республіка, Дніпропетровська. Оце і є. Це дійсно не фетиш. Це шлях у майбутнє, світле майбутнє. А нам говорять, що чекайте, ще не рік, не 2, не 3, може 10 років пройде. Давайте, може, проведемо референдум. Так от, може, пан президент не знає, але референдуми з цих питань не проводяться. Хоча, дійсно, 8 країн проводили референдуми щодо вступу в НАТО. Але знову, повертаючись до досвіду Польщі, я хотів би сказати, що на момент вступу в НАТО рівень підтримки був 65%. Аналогічний, як в Україні. Наразі, навіть коли вони 20 років перебувають у НАТО, рівень підтримки 85%, тобто не 100%, але рівень життя в порівнянні з нами в рази краще. От вам відповідь. Як гадаєте, чому так, якщо у 2008 році була заявка, а сьогодні 2019 рік, 11 років 11 прийшло. років. А скільки ще України чекати? Ну, по-перше, так, потому что, я думаю, в этот промежуток времени была власть Януковича, да, который, в принципе, как бы не мог претендовать на это. А еще я хочу сказать, что не дуже впевнено річ президента виглядає, тобто не дуже він цьому радий, так по його обличчю. И вообще министр иностранных дел, да, там тот же, он больше сейчас озабочен там разведением войск и всеми заявлениями, касающимися, да, там отношений с РФ, а тот же, да, там сигнал из Бельгии, который в тот же день, как разведение войск произошло, сразу же поступил, да, это, ну, настолько, как бы, ему надо ехать туда и решать политику
политику как бы с цивилизованными странами, а не ждать каких-то обещаний, да, там, эфемерных, которым, в принципе, даже если они и уже отданы, им верить нельзя, в принципе, они никогда не сдерживались. Вот. И почему-то президент тоже идет по этому пути, вот не очень понятно, на самом деле он должен услышать, и опять же, и мы ветераны, и многие люди, которые на акции выходили, да, к нему очень хотим, чтобы он понял и услышал, что вокруг него Ось ви есть... сказали щодо розведення сил. Сьогодні президент Володимир Зеленський розповів, коли і за яких умов відбудеться розведення сил у Петрівському. Давайте послухаємо його. Умовами зустрічі нормандської четвірки було 3 умови. Це підтвердження тексту формули Штайнмаєра і розведення військ у Золотому і Петрівському. Коли ми кажемо «Золоте», ми повинні розуміти, що, ще раз повторюсь, це Катеринівка, да? Тобто є 5 ділянок Золотого. 4 з них контролюємо ми, українська влада і українські військові. Тому ми з свого боку почали розведення в Катеринівці. Там Якщо буде все безпечно і в Петрівському упродовж тижня, ви знаєте, що 7 днів повинно бути тиші, то 4 числа, мені здається, 4 листопада ми повинні почати розведення і у Петрівському. Пане Андрій, ви захищали Донецький аеропорт. Ви самі знаєте, що таке російська агресія і ворог, якого бачили своїми очима. Як ставитися до розведення сил, вже яке розпочалося в Золотому і готується вже в Петрівську? Ну, я сейчас небольшую такую как бы пояснительную справку вам скажу. Вот как происходит что-то вот на войне, на участке фронта. Да, стоит враг, стоит украинский подроздел, какая-то у него есть своя делянка, да, там есть ответственный, да, там командир батальона или какой-то оперативный черговый в определенный момент. Кто-то смотрит, допустим, в тепловизор на каком-то наблюдательном пункте или на блиндаже, и ему что-то кажется. Вот в кустах большое пятно, непонятно, да, что это может быть. Это может быть там ДРГ, может быть сепар, который ставит там растяжку, мину, может быть снайпер. Логичным действием будет просто пустить туда очередь хорошую, да, там из пулемета, ну там долгую, допустим, вот, перестраховаться, потому что война на самом деле не прощает, да, там лени, какой-то халатности, там каких-то вот не захотел, там поленился зарядить или еще что-нибудь, пустил. Допустим, да, там услышали, разбудил, там тоже стоит какой-то человек и понимает, что, да, там начали стрелять. Идет, допустим, обраточка, он взял там, зарядил туда гранатомет. Эти ребята тоже, ну, наши, да, сидят, ну, не будут ждать, когда прилетит что-то еще. И так вот постепенно это доходит, да, там, до выстрелов с танка, там, вызовов артиллерии. И это, ну, это постоянный такой процесс, да, который вот как начинает обстрел. И вот в том случае, когда идет разведение, не может постоянно одна сторона терпеть, да, а вторая все время обстреливать. В таких случаях это как, ну, разведка боем. Они просто щупают, да, и ДРГ, и обстрелами, и просто, ну, выводят из строя и технику, и укрепления, и, конечно же, людей. Это игра в одни ворота. Наши люди, вы поймите, на войне, на самом деле, да, это хорошо, генералы, главнокомандующие, но в сложнейшей ситуации, в бою командует тот, кто вот ситуативно стал здесь сейчас больше ориентироваться, да, и стал, грубо говоря, неформальным лидером. И неважно, какие у него погоны, это может быть и сержант, и солдат, там, и полковник и так далее. И в таком случае, вот когда, если что-то начнется, я думаю, что в определенный момент, ну, что-то начнется і наші вернуться. Послухаємо Нацполіцію, яка контролює ситуацію в Золотому та жителів не покине, каже, про це вже розповів заступник голови Нацполіції Вадим Троян. Ми зараз контролюємо весь периметр під'їзду і виїзду селища. Ми патрулюємо вулиці. Там всі хлопці, які працюють від Національної поліції і Національної гвардії України, які приймали участь в бойових діях. На даний час в Катеринівці задіяно 2 патрулі. Цього достатньо для цього населеного пункту. В Золотому 4 зараз 4 патрулі. Плюс в Золотому 4 зараз звод Національної гвардії, який якраз буде працювати зараз патрулювання вночі і ввечері, щоб, ну, не зайшли супротивники.
поліція там працює. На всі виклики ми приїжджаємо і фіксуємо. Групи швидкого реагування також виїжджають. Це територія України, і ми своїх громадян не полишимо. Громадян вони не полишать, кажуть, наскільки Нацполіція готова захистити українців, якщо ви кажете, ДРГ буде відкривати ворог огонь, і як вони, чим вони будуть захищати? Ну, тут немножко два аспекта. Да, во-первых, полиция – это все-таки не регулярные военные части. Полиция, даже те, которые были в АТО, они в основном блокпосты, они в основном патрули. И если им придется столкнуться с регулярными частями, да, там, даже не российских, а хотя бы этих ЛНР, ДНР, то полиция есть полиция. Ничего плохого про них не хочу сказать. Они не для того просто выучены и заточены. Минимум должен быть корд. Не на цьому місці знаходиться, так? А максимум, ну, как бы, да, это вооруженные силы. Во-вторых, там не будет обстрелов таких вот в месте разведения. Ну, то есть, по-нормальному туда зайдет ночью, опять же, ДРГ, прошерстит все наши, да, там, наблюдательные пункты, блиндажи, может заминировать их. Наши, соответственно, уходя оттуда, обязательно должны были заминировать все это сами, сделать карту минирования, посмотреть, ну, чтобы себе оставить, как это все сделать, скрытые подходы, поставить сигналки. Это все, ну, я думаю, все-таки люди там воюют, я думаю, не первый год, наверняка это сделали. Ну, и плюс свої наблюдательні пункти, хоча б скрити, але з іншого боку, ось ми бачимо відео, так, як ситуацію, українська держава контролює ситуацію, але наскільки з боку окупованої території є таке ж дзеркальний відвод сил? Пан Дмитро, що ви чули? Може, ви десь бачили? Чому ми бачимо тільки одну сторону, так? Як українська сторона виконує умови так званої формули Штайнмаєра, до якої ми дуже поспішає наша керівниця країни виконати? Ну, ви знаєте, давайте почнемо з ситуації Золотому. Напевно, і пану президенту буде цікаво, що 5 взагалі точок розведення, про які він говорить, взагалі є 5 золотих. 4 з них дійсно ми контролюємо, золоте 5 знаходиться на окупованій території. Катеринівка жодним чином не має відношення, не відноситься до цього конгломерату золотих. Це окремий населений пункт. Тобто пан президент трохи не в курсі. Розведення дійсно відбулося поблизу Катеринівки, а не поблизу Золотого. Поблизу Золотого 4 наші знаходяться на ВОПах, тобто позиції не покинуті. Що далі? Щодо патрулювання вулиць. Ну, я готовий надати вашому телеканалу, наприклад, ну добре, в Золотому 4 вони патрулюють, але є ще одне місце, так зване пілотне місце розведення, станиця Луганська, яке називають успішним досвідом. Так от чомусь там сіру зону ніхто не патрулює, там спеціально засняли, проїхалися по сірій зоні, і жодного українського поліцейського, який би мав би відповідати за безпекові питання громадян України, які залишилися в так званій сірій зоні, а там 72 будинки залишилося, достатньо велика кількість громадян, так от жодного поліцейського там немає. Може, пане Трояну буде цікаво, але після 8-ї вечора поліція туди на виклики не виїжджає. Так само не виїжджають і медичні служби, і пожежники. Бо, як слушно пан Андрій зауважив, вони бояться діяльності ДРГ. То, що, власне, вони можуть стати заручниками. Просто їх захоплять в полон та і все. Вот вам відповідь. Ну и держава... Можно я тоже вам скажу? Смотрите, на самом деле, таких вот как таковых серых зон, вот в тех местах, где можно спрятаться, их, ну, по идее, не бывает. То есть там в любом случае или одни, или другие спрячутся, рано или поздно. Это, ну, скорее будет рано. То есть, если это застройка, там по-любому спрячутся. Если это поле, да, там, то, конечно, и то там ползает все равно кто-нибудь, или сапер, или снайпер периодически. То есть, нету такой зоны, которая полностью не контролируется. Есть зона, которую пытаются контролировать оба, но у них не получается по тем или иным причинам. Сейчас это получается, пытаются создать искусственно. Самая основная задача разведения, я понимаю, прекращение обстрелов, да, вот в зоне прямой видимости, да, там стрелковым, крупным стрелковым, да, там гранатометами. Вот это, если это будет действительно, хотя бы пару дней, то можно о чем-то говорить, о каком-то. Если не будет, то бесполезно. Ну, відведення сил – це все ж таки дорога до нормандського формату, до зустрічі. Ось Путін вже готовий до зустрічі в нормандському форматі. Водночас він має і вимоги. Всегда готовы к проведению любых встреч, в том числе и на нормандском формате, лишь бы они были хорошо подготовлены и не вели просто пустым разговором, а заканчивались бы конкретным результатом, который идет на пользу урегулированию в целом.
Як вам така заява? Тут і пастка нормандського формату. Я поясню, про що йде мова. Пан президент сказав, що 3 вимоги. Ну, взагалі-то 2 вимоги. Одна – це розведення військ, і друга – ратифікація формули Штайнмайєра в українське законодавство. Відповідно, якщо ми до кінця листопада не імплементуємо цю формулу в українське законодавче поле, то ніякої зустрічі не буде. Знову таки пан Пристайко тоді ввішає нам локшину на вуха. Погодьтеся, зараз заяв про те, що формула Штайнмайєра має до кінця листопада бути імплементована в українське законодавче поле, немає. Для чого він робить подібні заяви? Для чого дискредитується українська держава і українські інституції? Це його пряма мова. Зустріч в нормандському форматі відбудеться наприкінці листопада. Або від нас щось приховують, або буде в турборежимі прийнятий закон про особовий статус місцевого самоврядування, хоча його дія закінчується 31 числа грудня. Поясніть мені, от вам студію, давайте запросимо нарешті когось зі «Слуги народу» і поспілкуємося з ними, щоб суспільство розуміло план дій українського уряду і українського президента. А взагалі, дивіться далі, навіть якщо ми ратифікуємо формулу Штайнмайєра, це фактично конфедеративний устрій України. Добре? Але і тоді, де гарантія, що Путін зустрінеться з нами, що він не висуне 3-ю вимогу якусь, правильно? Скажімо, там відкриття порту в місті Луганськ. І йому скажуть, та там річка, а мене гребе, я от хочу мати там портове сполучення, ріка-море, щоб заходили сухогрузи. Тобто це буде продовжуватися така от подібна пауза. Тримати Україну в постійній напрузі. Він грає на тому, що рейтинг Зеленського рано чи пізно буде падати. Він розуміє, що Зеленський поспішає, поки є високий рівень довіри і готовий на поступки. От вам тактика Росії. Але ми бачимо Володимира Путіна, який виступив так, і з іншого боку, якщо умови не будуть виконані, російська агресія буде посилюватися на Україну, ми ж побачимо, що Росія скаже, у нас по документам взагалі не винні. Абсолютно. І тут ми потрапимо до громадянської війни. Так це і є вимогою. Фактично Росія переводить формат з військового конфлікту, тобто війни між Україною і Росією, виключно громадянський конфлікт. Основна вимога Кремля в чому полягає? Щоб Київ сів за один стіл перемовин з Луганськом і Донецьком. От вам. Якщо ми на це погодимося, все. Росія займає сторону арбітра, ми не є сторона учасник конфлікту. Відповідно, які претензії з боку Євросоюзу немає ніякої відповідальності. Пане Андрій, ми бачили ці акції некапитуляції, які були проти... Можно я на это тоже вопрос немножко от себя скажу? Смотрите, на самом деле тоже я имею свое мнение по этому поводу. Мне кажется, не только целью Путина является хаос, но это одна из целей по-любому. Еще эти вот отведения будут по-любому же сказываться на духе в армии. Это очень важно на самом деле. У нас война уже идет 6-й год, да, и это, очень большой срок, очень такая продолжительная дистанция. Вот, поэтому армейский дух, и я тут приведу пример, да, того же проезжания через блокпосты, когда в ДАПе, да, ввели, он имеет, как бы очень большое значение, особенно вот в таких длительных противостояниях. И вот сейчас это как раз деморализация, Путин это тоже понимает, и для армии это плохой знак. И тут еще один момент. Зеленский хочет очень сильно мира, и поговорка «хочешь мира, готовься к войне», он ее или забывает, или делает вид. На самом деле она уже доказана кровью как бы много раз во многих войнах. И тут надо наоборот делать, не только попытки переговоров и международный формат, но и не забывать про оборону, про военный бюджет, не забывать про призыв, да, который в принципе можно было бы увеличить, и там в том же взять Израиль, там похожая
похожая во многом будет ситуация, я думаю, у нас вот там каждый должен служить. У нас можно сделать какие-то в этом плане введения, да, там увеличить возраст, в котором призывают, там поднять какую-то зарплату, сделать срочникам, сделать турецкую систему, когда там 3 вида службы, вплоть до того, что можно полностью откупиться и за себя содержать там за 1500 евро солдата. Вот. Это все, в принципе, решаемо. Есть еще один момент. Момент того, что если... Вот я был на встрече с Зеленским, тогда, когда это было с ветеранами, и он создавал впечатление, что вот у него есть план на этот нормандский формат, и он ставит на него очень много, но если пойдет не так, и если не получится, то мы вернемся все-таки к тому, что вот положение дел мы будем вкладывать в армию и будем воевать дальше. Мало времени, дайте я все-таки доскажу. Так вот, суть в том, что нормандский формат — это один из форматов. Если он не получается, то все-таки я, как человек военный, тоже советовал бы вспомнить про Будапештский формат тогда, да, в котором Украина единственная сторона, которая до сих пор исполняет условия того договора. Да? А в принципе, в августе этого года, по-моему, уже закончился договор о ракетах средней и малой дальности, в котором Украина была косвенным участником. Да? И в принципе Украина может уже начать создавать какой-то свой тактический боеприпас, пусть не стратегический. Да? Там, по-моему, часть стран, которые имеют оружие, да, там, массового поражения ядерное, они вообще имеют тоже, там Индия та же, до 5000 километров поражения, свой тактический боеприпас. И это, ну, на самом деле, тоже выходы, и их тоже надо рассматривать. От щодо виходу, ось наші партнери з Німеччини, канцлерка Німеччини привітала прогрес у розведенні сил на Донбасі. Про це сповістила президент України телефоном. Далі повідомлення про розмову Меркель та Зеленського. Давайте подивимося. У центрі уваги розмови була підготовка до саміту у нормандському форматі. Канцлер привітала недавній прогрес у розведенні сил на лінії зіткнення. Водночас вона висловила надію, що на наступному етапі після розведення військ у Золотому розведення у Петрівському буде успішним. Президент України поінформував про безпекову ситуацію на Донбасі, відзначивши важливість позиції Федеративної Республіки Німеччина на підтримку нашої країни. Ангела Меркель висловила підтримку зусиль України, спрямованих на встановлення миру на Донбасі, та привітала прогрес, досягнутий у питанні розведення сил і засобів у Золотому. Обговорювалися перспективи розведення поблизу Петрівського після закінчення 7 днів тиші. Сторони також обговорили питання транзиту російського газу територією України. Дмитро, ось ми бачимо, що нашим партнерам дуже подобається все, що відбувається в Україні. А чи потрібно дослуховуватися до канцлерки? Ні. Україна має власне бачення цієї ситуації. Ми маємо продуктувати. Коли Зеленський говорить, що є план Б і С, відповідно він має продемонструвати суспільству наявність цих планів, а не просто заявляти про їх можливу реалізацію. Це підвищує суб'єктність самої України на міжнародній арені. І наочно засвідчує той факт, що без України вирішувати долю України ніхто не буде. Тепер щодо небезпек на тій території, про що ви спитали, я не встиг відповісти. Наразі там і в ЛНР, і в ДНР так званих проходять спільні навчання всіх силових міністерств під егідою МНС. Поясніть мені, якщо в ЛНР вони пояснюють тим, що вони легендою навчань є захист цивільного населення Золото-5 від можливого захоплення націоналістичними, як вони називають, батальйоном Азов, то яке відношення подібна легенда навчання має до Петрівського на території окупованої ДНР? Але менше з тим, вони мають синхронний характер. Більше того, наразі зафіксована передислокація безпосередньо в зону розведення – це селище Калинова. Додаткових підрозділів 6-го полку 2-го армійського корпусу ЛНР. Так само зафіксовано прибуття важкої бронетехніки місто Первомайськ. Воно знаходиться поблизу якраз розведення Золоте-4. Це вулиця Воровського і, відповідно, база ШПУ. Будь ласка, ГУР хай перевіряє, хоч реагує якимось чином на цю інформацію. Себто в той час, коли ми заявляємо про дзеркальний характер розведення, на тій стороні відбувається
Накопичення техніка російської техніки. Абсолютно так. точно. Пане Андрій, Більше того, вибачте, буквально, пане Андрію, 1 секунда. 22 числа, 22 жовтня зафіксована передислокація важкої бронетехніки, зокрема танків Т-64 з території Росії на територію України, які брали участь у батальйонно-тактичних навчаннях поблизу селища Кругле і Мирне. Це так звані лутуїнські табори. Пане Андрій, дякую, вибачте. Ничего. Смотрите, на самом деле, да, я тоже слышал о том, что за Горловкой очень большое скопление техники и живой силы. То есть, смотрите, в войне тоже, вот я не зря начал с того, что важны ответки, это очень важно. На самом деле, не только на уровне участка фронта, но и на уровне страны, и на уровне всего фронта. И вот, когда они скапливают и подтягиваются, мы обязательно должны делать то же самое. На самом деле, это касается всего. Это касается и на море, и касается пленных, и абсолютно всего. Мы должны отвечать зеркально. Если мы будем в чем-то уступать, в войне будет давление, соответственно, в слабую сторону. Это обязательный фактор. Они берут пленных в Крыму, мы должны шерстить Харьков, Одессу, Запорожье. Там тоже куча тех, кто против нас, и мы должны брать их, менять на наших крымских соотечественников. И, кстати, я хотел сказать, что вот как раз на вашем канале, что роль как раз крымских татар очень недооценена в этой войне. На самом деле этим, ну, сейчас, конечно, никто не будет заниматься, но этим стоит заниматься и стоит формировать даже вплоть до того, что отдельные подразделения, как у нас есть подразделения грузинских братьев, да, там, белорусских в АТО, также точно должны быть люди, которые от татар будут вот с нами, и они будут обучаться. Ну, дякуємо вам, Андрій Шишук, учасник оборони Донецького аеропорту, і Дмитро Снігиров, голова громадської ініціативи «Права справа». Дякуємо, що були з нами. Далі ефір телеканалу АТR продовжить «Заман», а ми з вами зустрінемося через 20 хвилин. Не перемикайте. На форумі єдності президент Зеленський назвав